Удруге, День державного прапора Україна відзначає під час повномасштабної війни. З Днем державного прапора України! Слава Україні! Героям слава! На державний прапор України! Струнко! Зброю! Честь! Церемонію підняття головного прапора президент Володимир Зеленський оприлюднив у своєму телеграм-каналі. Особливий день державного прапору України. Сьогодні в серці України ми підіймаємо особливий прапор. На ньому особливі слова і підписи, залишені особливими людьми. Це наші воїни, наші захисники. Наші захисниці, наші герої, які б'ються за свободу, для українців, за незалежність, за Україну, наші кольори і цей прапор. Після церемонії побачити цей прапор зможе кожен охочий в Національному музеї війни за незалежність України. Для мене прапор означає те, що під серцем носить. А це святиня. Прапор – це ікона. Це моя перша зброя. Так вони зараз тремтять руки і важко балакати. Прапор – це Україна. Підняли головний синьо-жовтий стяг і на Закарпатті, на площі Богдана Хмельницького у обласному центрі. Підняття державного прапору України. Попри негоду, свідомі закарпатці не оминули церемонію. У перших рядах – наші захисники, правоохоронці, керівництво міста та краю. Це символ свободи. Це символ свободи, це символ незламності нашого духу, цей прапор в наших серцях, цей прапор на наших шевронах, цей прапор в наших містах, в найвищих точках цих міст. І ті міста, в яких зараз, на жаль, немає цього прапора, які окуповані російським агресором, я впевнений, що знову побачать синьо-жовтий прапор на своїх головних майданах. Ми знаємо, що цим прапором наші українці виходили проти танків в окупованих територіях. Молодий хлопець вийшов перед Маріупольським театром після бомбардування. Сьогодні наш прапор є в кожній європейській столиці, на кожному адмінбудинку, як знак того, що вони солідарні в нашій боротьбі за свободу, незалежність, за європейські цінності. Пам'ятаємо, хто віддав життя за цей прапор. Підтримуємо тих, хто цим прапором сьогодні оберігає нас. Слава Україні! 23 серпня о 9 годині замайоріли синьо-жовтими кольорами прапори у всіх куточках України, адже для українців День державного прапору – особливе свято.